стріляючи, всяке добре діло, помолостивий чоловік полюбить бойся, тобі славу саваємо, почує сіне Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Заручайся на Божій, на Слової Божою, на Павлію і в'я. Наталю за жінку. Беру тебе, Наталю, за жінку. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність. Вірність. І чесність подружню. І чесність подружню. Що не залишу тебе аж до смерті. Що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. Тройці святі єдиний. Тройці святі єдиний. І всі святі. І всі святі. Я Наталя. Я Наталя. Беру тебе, Назаре, за мужа. Беру тебе, Назаре, за мужа. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність. Вірність. Чесність. Чесність. І послух подружній. І послух подружній. І що не залишу тебе аж до смерти. І що не залишу тебе аж до смерти. Так мені, Боже, поможи. Так мені, Боже, поможи. Тройці святі єдиний. Тройці святі єдиний. І всі святі. І всі що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Я недостойний слова Божі, даною мені владою з'єдную вас, подружжя і владою Святої Католицької Церкви, сережу благословляю ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В Кані Галилейській, і була там мати Ісуса, запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракла вина, мати Ісуса каже до нього: вина не мають. Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг: що тільки скаже вам робіть. Було ж там 6 кам'яних посудин на воду, що були для юдейських ковчищі. Кожна вміщала 2 або 3 міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху. Далі каже: зачерпніть бек і несіть до весільного старости. І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, мали тільки слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як оп'ються гірше. Ай, але ж не подружжя твої прощася, сам не радів твої. Назаре, Наталя, що їх зводити з'єднався один до одне, збережи в мірі одноготності, покажи чесним їхнє подружжя, збережи несквернені в ложе, звай, щоб ти слів життя було непорочне, дай, може, ти глибокі старости, і чистим серцем сповняти заповідь. Oh!
поклоняюся зараз, правді, славою і Божою. Завжди пам'ятали, що тільки один другого плеча підтримка з Божою поміччю, з Божою молитвою може вас з'єднати. Ми часто кажемо, дорогі браті і сестри, що то в сім'ї з'явлюють діти, а потім, коли народжуються внуки, ми їх любимо більше, ніж дітей. Але церква завжди каже, ви знаєте, що в подружжі єднає тільки любов чоловіка і жінки, а діти то є. Ми кажемо, то і квіти наші, то є ось тут, ми кажемо, то і насліддя наше, а також і внуки, дай Боже, вам дочекати дітей, онуків, дай Боже. Ото ви зараз стоїте, думаєте, що то ще далеко-далеко чекати, то вони скоро то проходять ті роки, подивитися на ваших батьків. Вони навіть би не сказали, Наталі, що вони вже в шлюбі, може, десь скільки, пане Василю, десь коло. То, 36 років. І зараз сказали, так швидко пройшли ті роки, так вони десь ділися ось різних, кажуть, гроздах. Тому нехай Господь Бог благословить вас, щоб направду ваше подружжя було таким прикладним, таким, ми кажемо, направду побожним, і тим, щоб ви підтримали один другого завжди і в молитві, і в інших справах, які чекає ваше життя. Один другого розуміння, правда, ось таке, як ми кажемо, йти уступки один другому. Але любов покриває все. Тому нехай та любов, що вас привела на цей рушник щастя, на це таїнство, буде у вас завжди в вашому серці. І там всього вам найкращого ще раз, мої дорогі. Христос Воскрес! Христос!